На новому спортмайданчику гратиме у футбол віце-чемпіон світу з рукопашного бою, учень 7-го Б-класу Максим Баськов. Фізкультура проходила або в спортзалі, або проходила на подвір'ї школи. Але коли построїли біля садика новий стадіон, то ми туди ходимо на фізкультуру. Ну, тут ми більше будемо грати у футбол. Наш клас більше любить футбол, ніж баскетбол, волейбол. Для нас футбол – це лучший спорт. Бокс, футбол, єдиноборство. Новим спортивним майданчиком задоволена і учениця 5-го А-класу Оксана Кондратюк. У нас не дуже великий той спортзал, він такий маленький, то там тяжко дихати, можна сказати. А ось тут можна буде бігати, гратися, чисте повітря, грати в футбол. Бабуся третьокласниці Станіслава Капчинська каже, раніше діти на фізкультуру ходили на спортмайданчик, дитячий садочок, що розташований поряд зі школою. Внучки в мене дві, Марічка, вона ходить в третій клас тут, а Соломійка ось в цьому році піде в перший клас. Тільки вмістилися всі дітки по черзі в спортзалі, а ось останній рік ходили в садочок, отут, де новий відкрився в нас, то на майданчик до садочка ходили. Важко було, звичайно. Вчитель фізичної культури середньої загальноосвітньої школи номер 13 Володимир Нікольчук зізнається, у навчальному закладі мали тільки кімнату для спорту. На 92 квадратних метрах двох класам вже було тісно, додає викладач. Відверто, дуже плачевна ситуація, бо то, що так, спортзалу такого не було. Був, ну, по стандартах, щоб спортивний зал, його не було. Була менша кімната, оборудована волейбольною сіткою, лінолеум, все. Спаровки проводили два класи, там, рухливі ігри. Що можна було по спорті провести. Тобто в стиснутому варіанті це дуже плачевна ситуація була. На новому спортивному майданчику вільно розмістяться два класи, говорить Володимир Нікольчук. Його будівництво відбулося на місці колишньої пустки. Облаштування спортивного майданчику тривало рік, каже хмельницький міський голова Олександр Семчешин. За його словами, цього року в експлуатацію здано 32 пришкільних майданчика. Вартість цього майданчика понад 2 мільйони гривень. Зважаючи на необхідність проведення великої кількості саме підготовчих робіт, робіт з перенесення газових мереж, мереж водопостачання, він дорожчий, ніж попередній, бо зазвичай ми такі вкладалися в 1,5 мільйона. До кінця року планують відкрити спортивні майданчики у школах номер 31 та 22, каже міський голова, а також в селі Пірогівці, яке входить до Хмельницької територіальної громади. За словами директорки загальноосвітньої школи номер 13 Ніни Хулуб, після закінчення занять жителі мікрорайону матимуть змогу відвідувати новий спортивний майданчик. Михайло Жило, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.